Ремонтую ось такий скол на своєму автомобілі. Вишкребав ножичком іржу. Ось таким ножичком я вишкребав. Далі можна наносити, якщо у вас є ґрунтовка. Я буду наносити фарбу. Фарба йде по коду, замовляв. І також після цього пройдуся акриловим лаком. Буду працювати ось таким пензликом, в кого є тонший, можна і тонший. Як завжди, колір трошки відрізняється. Буду наносити 2 рази, щоб була рівна поверхня з моїм лакофарбовим покриттям. Ось так я хляпав сюди в кришечку. Так само буду хляпати в кришечку лаку і пензликом це все проходити. Можна ще перед тим пройтися перетворюючим іржі, ґрунтовка, фарба і тоді лак. Але я не маю ґрунтовки, використовую тільки фарбу і лак.